Юль, ну, просять дуже, просять дуже про Крим. Питаю тебе про Крим. Юль, доля Криму в найближчий місяць, березень. Що відбуватиметься в Криму в найближчий місяць, березень? Все-таки щось там руйнують такі, ти знаєш. Я боюсь говорити, що це буде міст, але точно буде щось зруйноване. Мені постійно це показують. Ми будемо з цього дуже радіти. Тільки кажуть, не поспішайте. Ну, от вона п'ятірка кубків руйнують. Да? От, а це карта великого щастя. Вдалося. Там іде спецоперація. Вкинути туди багато грошей. Але треба пам'ятати, з ким іде боротьба? З дияволом. А від них теж буде багато фейків, підстави, хитрості. Вони теж готуються. Взагалі місяць березень, він дуже відповідальний, тому що, знаєш, тут так встигають п'ятилетку закрити перед виборами, да? Да. Королева жезлів в секунду. Я хочу припустити да. Таке велике щастя якесь. Ну, хіба може так прям бути, що його з окупації заберуть? Ну, то якийсь іде дуже цікавий експерт. Карта сонце – це як наша територія, знаєш? Угу. Королева жезлів – сонце. Багато, як наш ресурс повертається, зустрічається. Звідки? З полону. Оце полон. А там, давай так подивимося, це на фізичному тілі чи на документах? От, кстати, да, тому що показують чоловік викуп. А, ну, давай, цікаво. А бачите, де Юля похвалила моє питання, перше в житті. Кокетка. Ой, кокетка. Людоньки, дорогі мій, ну поставте коли... лайк, котики, ну поставте лайк. Так і так потрібен ваш лайк. Підпишіться на мій канал, на Юлічкін канал, задонатьте. Нам скоро треба купити машину для Сігнума, 93-я бригада Холодний Яр. Хлопці просять, там черга у нас уже величезна. Люди пишуть кожен день. Будь ласка, донатьте. Вам вже подобаються наші ефіри? Пліз. Що, Юля, кажи. Ти знаєш, я коли дивилася твій ефір «Гуру не Таро», угу. дивилася про тільця, да. і ти такий дивишся, так, ой, тільці, щось ви багато працюєте. А що ви так тільки то працюєте і працюєте? А я тобі кричу, а ну менше працюєте. Я говорю, як? Кричу я тобі. А я вівторка чекаю, а мені подобається з тобою працювати. Ні, давайте ви якісь нові плани давайте складати. А я така думаю, так, да, треба повернутися до написання сценарію. Треба, треба. Yeah. Бачите, де ж Юля дивиться мій таро-розклад на тиждень для всіх знаків зодіака. А ви yeah. дивилися? Бачиш, я делікатно зробила тобі рекламу. Юлічка, я тобі завжди роблю рекламу. Підпишіться на Юлін канал. Знаєш, коли я починала писати цей сценарій за півроку до війни, в мене там фігурувала Польща, що там yeah. жінка з дитиною їде... Ну, там, аврально треба їй в Україну, я не буду, звісно, сюжет розказувати, але суть іншому. Що я тоді про Польщу думати не знала і сиділа собі в Києві і писала. І зараз, і в мене там були польські слова, які я перекладала. Тобто, наскільки я відчувала, що ну, це гряде. Взагалі, зараз сюжет, який відбувається в тому сценарії, що я починала, він дуже подібний. Ну, треба його дописати. Так, давай допишеш, так. Допишеш. Допишу. Я вже сказав, допиши сценарій. Я тобі там роль навіть вже придумав. Неділя, я ж тобі сказав, гуру не таро, допиши сценарій, Юля. Так, Діма, давай подивимося, що тут повернеться на ділі, на словах. Боже, як воно цікаво. Скажи, якісь повернення давай. Точно відбувається, бо карта Лелекі, я все-таки витягнула карту Лелекі. Це йде повернення по-хитрому зараз дитина. Дивись, от я задумала, якщо вийде ця історія, це на документах, це буде якийсь новий документ, Дім. Спарінг зараз буде. Ні, подожди, покажи, давай. Документ. А, тепер перевірка? Ну, добре. Ні, так, ти так заінтригувала, думаю, блін, ну це взагалі. Дивись, це як новий документ, але дуже хитрий. Буде створений новий документ. Все одно він буде тримати таку історію
Нейтралітет, дві маски. Тут ага. І ті, але кажуть, він ніби повернеться. І лелекі, а поруч щури. Щури – це ті, які відгризли частину. Розумієш? Угу. Боже, небесь повернеться. Що кажуть тобі? А мені показали тройку пентаклів, потім туз жезлів, шістка пентаклів і шістка жезлів. Я питав питання, чи буде створений основа для повернення Крима в березні. Да, якщо по цьому, то да, то це воно да. Є. Люденьки, я так дорогу. Слухай, а зараз десь там збоку така раз, знаєш, голова Альбіни Пономаренко, і, до речі, на березень, там є такий аспект. А ти дивилась, да, наш аспект? А як же? Дивись, ну чекаємо в березні якихось кардинальних історій. А що тобі за міст покажуть? Давай вообще гіпотетично. Блін, давай подивись. Що чекає? Друзі, поставте лайк. Це перший раз в житті моєму спарінг з професійною тарологинією екстрасенсом. А я тут неофіт. Що буде з Кримським мостом у березні, да? Давай, ти на Таро, а я на Ленорман. Давай. Давай. Що буде? Що чекати чотири Кримському... руки на роялі. Що да. Чекати Кримському мосту? Як буде, що буде з Кримським мостом в березні 24-го року? Буквально, на 16-те число мені щось каже. Не знаю, ну, у мене карта гроб випадає. У мене випала помірність, зараз ти почекає. У мене не працює з одною картою, просто я так не можу. Вийшла помірність, ієрофант, колесо фортуни. Ну дивись, це дуже серйозні карти. І але 4 пентаклі, тобто 4 опори збережуться, напевно. Але дивися, тобто опори будуть, поняла? Буде на чомусь стоять. Але... Дві ж серйозні, бачиш? Ну, він по мені помірності. Показали, як... Ти знаєш, що мені кажеться, що це просто, якщо ми говоримо по помірності, давайте ти скажеш, ти ж професійна людина, що це як план піде в дію, правильно я поняв? Дивись, пам'ятаєш, його раз підірвали. Да. Кажуть, що є наказ, і вони не поспішають по помірності, да. Спокійно. І колесо фортуни, це кажуть, вже таке було повтор. А ну ще одну карту, в тебе вони стоїть. Дивись, в мене десь в якому сенсі подібно? От він каже, але, тут, буде... але подивися, але туз мечів, все вже рішено, понімаєш, вже пішла інформація. Так, да, туз мечів, а в мене карта коса. Оце завжди як підкосять. Ну все, так. Да. Да, далі змія, це завжди удар, така історія. І ти кажучи, знаєш що, Юль, ну в мене ще таке, коли я діставав, в мене йшло 16 число. Таке враження, що в 16 числі щось підмутять, реально. Поняла? От реально, оці четвірки пентаклів у мене не як мост стоїть, а стоять опори, поняла? А таке враження, що стоять опори, а ти подивися, в нього ззаді дом, якісь дома, іначе на мосту сидить, подивися. На чомусь сидить він, а на фоні дома, значить на березі. Коротше, моя думка, провіряємо, 16 березня Кримський мост, що з ним зроблять? У мене така історія, що там його як заблокують, але знаєш, що потім випало, що це буде нам, як якийсь подарунок. Це буде нам подарунок. Дивися, мені здається, що там утруднять, там ця дорога, ну оце джекпот. Карт, взагалі, якби на якусь людину дивилась, я б казала, що її вб'ють. Тому що карта гроб, карта змія, ну це велика небезпека, це спалах, ну і карта підкосить, давай останні карту. Я спитаю ще так у себе, чи зможуть автомобілі, машини пересуватися в березні Кримським мостом? Або не Кримським, а Керченським мостом, якщо його називають. Чи будуть пересуватися автомобілі в березні 24-го року в Керченським мостом? Став тарологом в ефірі онлайн. І ще з Максимузою, представляєте? 50-50, як кажуть Хомутовська, просто її згадали. Її. Ну, да. Коротше, мене падають 50, ну, типа, двіка пентаклів, лицар кубків. Так, Хомутовська, да, каже, або буде, або не буде. Тут да, 50-50. Або, але десятка кубків. Не знаю. Чи буде їхати? Чи буде рух? А буде ще певний рух. Це буде рух. Секунду. Значить, мені говорять так. Десь подібно мені писали, щось буде обмежено. Все одно щось обмежить.
Ну, тоді давай так, я ж по-умному можу сказати. Дивися, не все, що хотіли, вийде, але немає дієвих карт, тобто нема дії, але є наша радість, поняла? Нема дії, наша радість, і почнеться п'ятірка жезлів, боротьба, може навіть піти щось в відвідку. Мені все одно говорять, що там він якось буде як зв'язаний. Дуже випадає цікаво. Зв'язаний, щось точно буде. Що, от не буде такого, що нічого не буде з мостом. От побачиш, там якісь відбувається обнул, ну там забагато на Ленорман прям випало. Ну ладно, щось ми прив'язалися до того взагалі. Ти прям, ти, люди, якщо вам подобається, щоб ми з Юлією так розбирали питання вдвох, пишіть, ми таке можемо зробити ще колись. А да. Тобі як? А тобі нормально? Мені супер. Нравиться? Ти що, це знаєш... Дивися, це ж різні енергії, чоловік, да, дивиться, yeah. Одна колода, друга колода. Я, між іншим, так на якісь такі... Я колись, коли ще починала вести канал, було 2 роки тому, і була там знана тарологиня, що я робила? Yeah. От вона в себе на каналі, була ефір, якісь були питання. То значить, вона задає питання, тасує карти, я ставлю на паузу, викладаю собі, і в мене є відповідь. Слухаю її, відповідь ідентична, тільки різними картами. Тобто з кожним колода говорить по-своєму. Ви люди пишуть, що я схожий на сковороду, я схожий на Будду. Просто, чесно. Питаємо, що буде з Юлією сьогодні, Максимозою? Все буде хорошо. Ти щось... Сімка кубків. Каже, налий і випий. Я не буду показувати. Каплі від серця. Сім капель. Я тобі скажу так, робота – це твій рятівний жилет. Карти інші не подобаються. Ти кажеш не працювати. Звісно, працювати. Друзі, якщо є ще одне питання, ми просто... Ну, просто так цікаво, Юль, навіть спитай щось. Люди, спитайте щось. Я спитаю у Юлі, а Юля спитає в мене. Подожди, ми не закінчили про Крим з тобою. Ми це перейшли в ігри, оці карти, карточки, гратися, понімаєш? Питаємо про Крим, заканчуємо тему Крима. Я а дивися, може частково він повернеться без Севастополя, а давай глянемо. Єс! Я з літа місяця всіх тарологів на цьому каналі, Юлю теж питав, що я розділив Крим собі по горах. Тобто територія до гір степова і за горами оце південний берег Крима. Питаю, Юля, я теж достану карти, прям стало цікаво. Що буде з територією Крима до гір, оцей степовий Крим? Доля степового Криму. Я Севастополь хотіла подивитися. Ну давай, це збив енергію. Все, передумай. Я там ніколи не був. Ти була в Севастополі? Так. Да. І що, там не дуже? Там море. Там база? Там база? Ні, то Сімферополь. Була щось там. Значить, дивись, яка історія. Що мені говорять? Ми на березі дивимося? Я не знаю, я дивлюсь взагалі. Давай, взагалі 100% буде прийняти якийсь закон. От треба чекати. Випав Верховний Жрець, оце карма, Верховний Суд і трійка. Я завжди говорила, що буде 3 сили в Криму. І от воно випадає. Буде прийняти якийсь закон. От я ніколи не думала про Севастополь. Можливо, Севастополь вони залишать за собою, що це для нас дуже погано, тому що ну для чого? Та він і так російський, він по закону належить Росії. От таке враження, що він і буде належати. Ти розумієш? А диви, що в мене випало по Севастополю? Хочеш подивитися? В мене випало оця карта ностальгії, типу як раніше було, поняла? Желання з кимось щось зробити. 5 кубків, а потім диви, що. Ну дивися, 6 кубків – це не то, що бажання щось зробити, це родичі, це те, що наше. Але а чи наше? 6 кубків означає давно знайомих, родичі, однокласники, це наше коріння, це наше те, що от, це спомини, це про минуле, але таке хороше минуле. Ну, а далі в тебе йде 5 кубків, і воно перекидається, а далі йде імператор. І король мечі, військовий флот. Да. Дивіться, це ж флот. А от в мене, наприклад, 6 кубків, це ще карта ЗСУ і армія. Так от,
говорячи, оця їхня сила, армія, дивися, класно, знаєш, що ми будемо робити? Ти будеш витягати карти, а я її буду трактувати. Ні, ну я подожди, я так і тобі, я по суті так і сказав тільки другими словами. Я сказав, оте, що в них була ностальгія про те, як в них було, воно рушиться. І з флотом рішає імператор. А мені сподобалась п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це втрата. Да, вони втрачають те, що було. Да. Три кубки розлиці, два лишилися. Це така зміна, такий дисбаланс. Угу. А мені показали ще дуже цікаву штуку. Дивись, от теж туз мечів, туз пентаклів – це, ну, це мої несмітні сокровища. Да? Це угу. От таке моє. І воно обесточується. В тебе п'ятірка кубків, а це п'ятірка пентаклів. Як в борг іде. Одним словом, ну, я маю таке враження, що в них щось просто реально буде, ще буде рішатися. Неоднозначна ситуація, поняла, буде рішатися. Там буде просто третя країна задіяна. Там ще буде третя країна задіяна. Розумієш? А я ще подивлюся, а чи Крим буде от з Україною конкретно? Я ось, бачиш, у мене закінчилася остання карта, подивись. Повішаний. Mm-hmm. А дивись, яка історія. Я запитала, а чи буде з Україною? Україна за нього буде боротися за певні ресурси, але мені все, тут багато всього нападало, але трійка кубків мені все одно йде. Ну, бачиш, я на каналі робив розклад, зараз трошки перепинив про це. Це буде або Туреччина, або Британія. Більше всього, що британський флот зайде. Принаймні, так говорили карти раніше. Ігор, там подивися, Ігор, ти пишеш Туреччина. А ну подивися, Юрій, може це Британія, тому що в мене були розклади, що Британія буде королевою Чорного моря. Я хочу сказати, що взагалі в Криму буде в цьому місяці дуже жорстко. Бавовни буде, дофіга, все одно показують. Війна, ну якби лицар пентаклів, це завжди повільна карта, це кажуть, затягується ця історія. Думали швидко? Ні, не швидко. І десятка мечів, і вісім кубків, там міняються енергії, щось відходить, а ще хапають свої сокровища і звалюють, да? Да, тікають. Це теж показують. А Турція, Британія, я теж, от я завжди бачу, ну, мені як Турція. Ердоган такий хитрий, прихитрий жук. Ну, я вже, знаєш, що я втомилася. От я люблю себе на тому, що я вже мучую карти, тут така історія, ми вже зараз граємося, знаєш. Да. Ні, можна більше не питати. Це вже так зрозуміло, просто що Крим, мені здається, що ми зараз побачимо, що там буде відбуватися, і ми зараз треба дати відпочити, тому що реально якісь процеси запустились серйозні, поняла? Дуже серйозні. Да. Прямо і їх, щоб аналізувати, треба, ну, їх треба трошки прослідкувати, і ми далі зможемо знайти. Друзі, я вас обіймаю. Ви прекрасніша аудиторія. Бачите, Ігор написав, що Британія буде. Я думаю, що Британія там... А от мені цікаво, да, він каже, флот Британії буде. Ану, але чекаю. Туреччина буде в Криму. Може, наприклад, Бахчисарай буде для них як якесь місто з особливим статусом. Ну, може бути щось таке, розумієте? Там тісні зв'язки якісь з Росією йдуть. Втомилася, чесно, карта мир виходить. Що таке мир? От дивись, на кінець я скажу так. От в Криму відбувається болюча, але зміна еліти, власників і життя. Угу. Карта мир, закінчення циклу, такі за щось договоряться. Нові абсолютно перспективи, нові. От вони, і карта смерть іде. Змінюється ця історія. Угу. Змінюється. А головне колесо фортуни, це, кажуть, повертаються до того, що вже було. Ну, чекаємо. Дай Бог. Юлічка, я тобі дуже дякую за цей розклад. Ти, як завжди, чарівна, тобі дуже пасується. І зелений колір взагалі просто супер-супер-пупер. А він, до речі, ще витіняє мої зелені очі. Як каже Лана Олександрова, в тебе є зеленця в глазах? Вона там, бо вона така питає завжди у своїх, кому вона гадає. Я кажу, є. І це Йода. Привіт від Залужного, да? Смішний він, звісно. Смішний, парніша. Смішний. Юлічка, дякую вам, друзі. Дякую, поставте лайк, дякую всім, так. Да. Будь ласка,
Юль пише, що в Криму починається цунамі. Ти що думаєте, що ми з Юлією почали його? Ні, не надо. Дякую тобі, Юльчик. До зустрічі всім, дорогесенькі. Гарної тихої вам ночі. Донатьте. І завтра чекаю себе на каналі. А Юля в себе на каналі. Арівідерчі. Пока-пока. Пока.